торік, 8 квітня, виїхала з тимчасово окупованого Мелітополя. Вже наступного дня тут, у Запоріжжі, продовжила свою волонтерську діяльність, відкрила хаб. Переселенка Наталія Рудич нині допомагає 15 громадам Запорізької області, а також 15 військовим частинам. Готуємо на хлопців. Шпиталі, от якраз зараз ми будемо їхати, ми готуємо постіль, рушний хлопцям. І те, що необхідно, це гігієна, елементарні якісь крема, шампуні, зубні щітки, це шпиталі. Я вирішила, що я залишуся тут, я маю бути тут, маю бути зі своїми хлопцями, які були на передовій, тобто з тими, з якими ми комунікували і в місті, і вони вже були на фронті, їм була потрібна допомога. Ми передавали дуже багато автівок на передову, потім долучилися контракти з великими міжнародними фондами, ми вигравали гранти. Наталя каже, за понад рік діяльності громадської організації «Кластер», яку релокувала з Мелітополя до Запоріжжя, видала гуманітарної допомоги на понад 78 мільйонів гривень, а також допомогла понад 25 тисячам вимушених переселенців. В обласному центрі жінка відкрила і центр протезування, де надають допомогу як ветеранам, так і цивільним, які мають ампутації. Ми виграли грант, не писала грант, це посольство Словаччини, 52 тисячі євро. Ми закупили все повністю німецьке обладнання, це безкоштовний центр протезування. І вже потім доєдналися і Польща, і Італія, і Штати. Ну, дуже багато діток на сьогоднішній день звертаються до нас. Ми протезуємо, видаємо ортези безкоштовно для всіх внутрішньопереміщених осіб. У рідному ж Мелітополі Наталя Рудич мала бізнес з продажу сільськогосподарської техніки. Каже, розвивало його 15 років, втім через окупацію втратила все. На жаль, на сьогоднішній день її всю в Мелітополі розграбили. Розграбили люди, які злили повністю, де це все знаходилось. Це склади, це автопарк, все повністю розкрали, не залишилось нічого. А підраховували, скільки так в збитках втратили? Ну, на сьогоднішній день ми підраховували, у нас вже і кримінальне провадження, там близько 8 мільйонів, це як мінімум, не рахуючи там дебіторську, кредиторську заборгованість, яка ще є у нас на сьогоднішній день. Підприємство ми не закриваємо, людей не звільняємо, маємо надію, що ми тут вже крок за кроком будемо відбудовувати і налаштовуватись на роботу. Тому я просто хочу, щоб моя країна перемогла. Все. І я буду все робити, щоб так і сталося. Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.